3 грудня світова спільнота відзначила Міжнародний день осіб з інвалідністю. Ця категорія відноситься до вразливих верств і особливо потерпає під час пандемії. Тому всіма виконавчими органами Одеської міської ради постійно приділяється увага вирішенню питань осіб з інвалідністю в усіх сферах життєдіяльності. Що стосується статистики, то на сьогодні в нас на обліку в департаменті перебуває 3564 дітей з інвалідністю та 61183 дорослих. У порівнянні з 1 січня 2018 року кількість дітей з інвалідністю зросла на 16,6%. Відсоток зростання чисельності дорослих з інвалідністю за цей період склав 1,7%, але ми бачимо, що в 2021 році йде зниження кількості осіб з інвалідністю. Це пов'язано з результатами, на жаль, з результатами пандемії. Департамент праці та соціальної політики реалізує державні програми соціального захисту людей з інвалідністю. Зокрема, ми призначаємо дуже багато різноманітних державних соціальних допомог. У 2021 році 13585 осіб з інвалідністю отримували допомогу на загальну суму 322,3 мільйона гривень. Розмір цих допомог постійно зростає. Наприклад, якщо взяти допомогу дітям з інвалідністю підгрупи А, то з 2018 року ця допомога зросла майже вдвічі, наприклад, для дітей віком до 6 років з 2925 гривень до 4533 гривень. І з січня 2022 року планується чергове підвищення таких допомог. Дітям до 6 років воно буде складати вже 5553 гривні. Департамент забезпечує санаторно-курортним лікуванням, здійснює формування справ для забезпечення технічними засобами реабілітації, видає направлення на реабілітацію дітям з інвалідністю та дітям з групи ризику. Протягом поточного року санаторно-курортне лікування отримало 168 осіб. На жаль, це складає лише 7% від загальної потреби тих людей, які перебувають в нас на обліку. Тому за рахунок коштів бюджету територіальної громади Одеси по програмі ми додатково забезпечили санаторно-курортним лікуванням 347 осіб на загальну суму 2 771 000 гривень. Одеса чи не єдине місто в Україні, яке за рахунок коштів територіальної громади проводить доплату до перевищення граничної ціни, встановленої державою для забезпечення протезно-ортопедичними виробами. І в поточному році 5 осіб, які потребували протезно-ортопедичного забезпечення виробами підвищеної функціональності, отримали доплату до державних коштів за рахунок бюджету міста майже на 2 мільйони. Протягом 2021 року відповідно до індивідуальних програм реабілітації видано направлення на реабілітацію 262 дітей з інвалідністю і 95 дітей із групи ризику. Враховуючи, що держава фінансує обмежений термін реабілітації, а для багатьох дітей це повинен бути безпереривний процес, то знову ж за рахунок коштів територіальної громади проводиться реабілітація в нашому реабілітаційному центрі благодійного фонду «Майбутнє». І в поточному році таку реабілітацію отримала 2393 дитини з інвалідністю на суму 14 мільйонів гривень. Крім цього, за рахунок коштів бюджету територіальної громади, ті діти, які не можуть проходити реабілітацію у зв'язку з станом здоров'я, 80 таких дітей отримали допомогу на оздоровлення в розмірі 10 тисяч на кожну дитину. Але лише соціальні виплати не можуть забезпечити мінімізацію складних життєвих обставин, тому в місті особлива увага приділяється розвитку системи надання соціальних послуг. І у нас 10 комунальних установ, які підпорядковані департаменту, здійснюють такі послуги. Протягом 2021 року 5200 осіб з інвалідністю отримали різноманітні послуги, це 22% від загальної кількості отримувачів послуг. І найбільша послуга – це допомога вдома,
майже 21% від тих, хто отримав послугу, і денне перебування 28,5%. В контексті потреб в соціальних послугах слід зазначити, що саме соціальні послуги, які найбільш потребували і особи з інвалідністю, це саме допомога вдома і натуральна допомога та соціальна адаптація. Дуже великою проблемою на даний час є надання різноманітних послуг особам з психічними розладами. І після проведення медичної реформи в лікарнях можуть знаходитися особи, які требують тільки медичної допомоги, а більшість осіб з психіатричними вадами, вони потребують соціального супроводу. В нас в місті діє центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Це сучасна модель надання реабілітації, бо вона передбачає надання реабілітації з моменту народження до смерті, оскільки є відділення і ранньої реабілітації, денного перебування, трудові майстерні, відділення підтриманого проживання. Щорічно в центрі 650 осіб отримують реабілітацію, 420 – відділення ранньої реабілітації, 230 – відділення денного перебування. Але зрозуміло, що для такого великого міста, як Одеса, це недостатньо. Тому потребує розвиток системи надання послуг особам з вадами психофізичного розвитку. І ми зараз плануємо в територіальних центрах відкривати відділення для обслуговування таких осіб. І в наступному році, враховуючи, що багато з них потребує тільки стаціонарного догляду, ми плануємо закуповувати таку послугу, бо створення стаціонарних відділень – це дороговартісна, треба багато коштів, тому ми плануємо все ж таки закуповувати таку послугу. І, до речі, в цьому році ми вже закуповуємо таку послугу для осіб з інвалідністю числа бездомних громадян у громадській організації «Нове життя». З метою забезпечення запобігання інвалідності серед дітей, забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя в місті Одесі надається послуга раннього втручання. Одеса – це було один із перших пілотних міст, яка розпочала запроваджувати таку послугу. Ми маємо дуже гарні напрацювання з цього напряму. І на сьогодні у нас в двох закладах системи охорони здоров'я – це КНП «Дитяча міська поліклініка номер 6 і міська поліклініка номер 2 створені кабінети раннього втручання. Протягом цього року 1690 зустрічей проведено з батьками і надано 166 первинних оцінок. Всього отримали послугу 96 сімей. І крім цього, в лісті очікування перебуває ще 73 сім'ї. Враховуючи, що ця послуга повинна подальшому розвиватися, то ми вже підготували проєкт плану заходів щодо реалізації концепції створення розвитку системи раннього втручання в місті Одесі на 22-й рік. І найближчим часом буде підписане таке розпорядження. Додатково до тих послуг, які надаються в органах охорони здоров'я, через програму «Рівність» ми закуповуємо різноманітні прилади для таких дітей, які потребують послуги раннього втручання. І ми в цьому році майже 600 тисяч закупили різноманітні адаптаційні обладнання для позиціонування дітей, технічні засоби альтернативної та додаткової комунікації. В місті Одеси не тільки розширюється спектр послуг для мешканців громади, але й створюються відповідні умови щодо їх реалізації. Однією з найважливіших ознак безбар'єрності в сучасному суспільстві – це є можливість безперешкодного отримання всіх видів соціальних та адміністративних послуг будь-якої категорії населення. Саме такий комплекс заходів із дотримання всіх вимог універсального дизайну виконано під час проведення ремонтних робіт в адміністративних будівлях за адресою вулиця Косовська, 2Д, де розташований центр надання інтегрованих соціальних послуг та адміністративних послуг. І в поточному році ми бачимо це і в центрах надання адміністративних послуг за адресами проспект Добровольського, 106 та вулиця Дальницька, 2.
центрах послуги особам з інвалідністю надаються в першочерговому або позачерговому порядку. Для обслуговування осіб з порушенням слуху через перекладача жестової мови в онлайн-режимі департаментом надання адміністративних послуг проведена закупівля 6 планшетів відповідних департаментом праці та соціальної політики 4. Такі пристосування повинні бути не тільки в адміністративному центрі і центрі соціальному, але й в таких закладах, як медичні установи і в ряді освітніх закладах. Тому що на сьогоднішній день у 68 закладах загальної середньої освіти створено 274 класи з інклюзивною формою навчання, в яких навчаються 407 дітей з особливими освітніми потребами, що майже вдвічі більше, ніж це було в 2019 році. В 39 закладах дошкільної освіти перебуває 158 дітей з особливими освітніми потребами. В порівнянні з 2019 роком кількість збільшилась майже втричі. За шкільну освіту здобувають 550 дітей з інвалідністю в 19 закладах позашкільної освіти комунальної власності територіальної громади. Протягом поточного року 240 дітей, 9 дітей з інвалідністю, які навчаються в закладах освіти, отримали можливість оздоровитися. З метою забезпечення прав дітей з особливими освітніми потребами та здобуття дошкільної та загальної середньої освіти шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини, надання психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових послуг та забезпечення їх системного кваліфікованого супроводу створено 9 інклюзивно-ресурсних центрів, які облаштовані всім необхідним устаткуванням для дітей з інвалідністю. За останні роки на краще змінюється інфраструктура міста. Управлінням дорожнього господарства Одеської міської ради сумісно з робочою групою Комітету доступності, яка сформована була в першу чергу з представників громадських організацій, які опікуються питаннями осіб з інвалідністю, було проведено ряд обстежень та консультацій з приводу реконструкції та капітального ремонту дорожньо-транспортної мережі. За результатами обстежень зроблені позитивні висновки. Ми бачимо тут приклад вулиця Черняховського, проведення капітального ремонту тротуару з урахуванням потреб осіб з інвалідністю. Вулиця Троїцька, 49-51, де розташована Одеська загальна освітня школа 52, Одеська наукова бібліотека імені Грушевського та наш структурний підрозділ Департаменту праці та соціальної політики, які опікуються проблемами осіб з інвалідністю. Але, на жаль, ці позитивні зрушення нівелюються, коли на пішохідних зонах з'являються малі архітектурні форми – це клумби, полусфери, підкові газони тощо, які є небезпечними не тільки для осіб з інвалідністю, а й для осіб похилого віку. Ми бачимо, що навіть ці клумби встановлюються на тактильній плитці, що є дуже травмонебезпечним. І крім цього, при неналежному проведенні ремонтних робіт виникають різні казусні випадки, що можуть викликати травмування мешканців міста. Ми тут на розі вулиці Пастера та вулиці Ольгівській, наприклад, ми бачимо, що направляюча тактильної плитки, вона приведе особу з порушенням зору прямо в стіну. Для чого, як це було зроблено, ну, дуже незрозуміло, що мали на увазі той, хто проводив такі ремонтні роботи. Ну, ми вважаємо, що ті моніторингові групи, які є в районних адміністраціях, під час перевірки території районів, вони повинні виявляти такі елементи благоустрою і приймати відповідні заходи щодо їх усунення. Управлінням капітального будівництва Одеської міської ради при проведенні капітальних ремонтів в закладах охорони здоров'я в обов'язковому порядку враховуються потреби осіб з інвалідністю. Ну, як приклад, тут приймально-діагностичне відділення наших комунальних некомерційних підприємств міська лікарня номер 1, номер 10, номер 11. В межах міської програми «Рівність» умови доступності створюються не тільки на громадських об'єктах, але й за місцем проживання громадян, що, до речі, це майже єдине місто в Україні, яке створює доступність саме за місцем проживання осіб з інвалідністю. Протягом 18-21 років 34 об'єкти за місцем проживання були облаштовані пандусами і різними засобами на суму більше, ніж 5 мільйонів гривень. Але в багатьох випадках відсутня технічна можливість встановлення пандусів.
Це тут показано пандус, а наступний слайд, там, де не можна встановити пандуси, ми надаємо допомогу на придбання та устаткування електричного підйомного пристрою. І протягом поточного року ми за двома адресами надали таку допомогу, зроблені такі пристрої, і особи з інвалідністю мають безперешкодний доступ виїхати на вулицю, чого неможливо було зробити раніше. Департамент транспорту зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради для перевезення осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення задіяно більше 40 автобусів на 21 маршруті міста, 73 тролейбуси з низькою підлогою, 26 трамваїв з частково низькою підлогою. Розклад руху транспорту регулярно розміщується на офіційному сайті Одеської міської ради. Крім цього, з 15 липня по 15 вересня поточного року Департаментом праці та соціальної політики здійснювалося надання послуги у вигляді безкоштовного перевезення осіб через службу інватаксі. І на даний час, на жаль, послуга не надається, оскільки перевізник розірвав договір. Це пов'язано з тим, що проводилася закупівля як можливості перевезення на автобусах, так і на легковому транспорті, але тендер пройшов тільки на автобусні перевізки, а перевозити особисто там осіб не організованою групою автобусами – це не доцільно. Тому, враховуючи, що транспортне обслуговування осіб з інвалідністю є одним з елементів забезпечення доступності питання створення власної служби інватаксі, ми ставимо як за пріоритетне, і можливо таку службу, можливо розглянути створення цієї служби на базі КП «Одеськміськелектротранс» або на будь-яких інших комунальних наших підприємствах або установах. І, до речі, серед проєктів громадського бюджету є відповідний проєкт закупівлі автобусів, пристосованих для осіб з інвалідністю. Сподіваємось, що цей проєкт набере достатньої кількості голосів, і в наступному році ми зможемо створити таку службу в місті Одесі. З метою покращення туристичної привабливості Одеси, зокрема для людей з інвалідністю, реалізовано такі проекти, як «Одеса з заплющеними очима», пам'ятники архітектури на дотик, який відтворює 6 поточних мініатюрних копій історичних будівель міста Одеси для надання можливості людям з порушенням зору займатися, ознайомитися з перлинами нашого міста. У 2021 році Департаментом культури та туризму та спортивним клубом осіб з інвалідністю «Одеса Баскет» розроблено та організовано 28 екскурсійних турів для людей з інвалідністю, які проводились з використанням спеціально обладнаного автобуса. З метою привернення уваги суспільства до питань осіб з інвалідністю протягом року проведено такі фестивалі для дітей та молоді з інвалідністю, як «Надія є» та «Рандеву у мами». Це традиційні фестивалі, на яких є присутні не тільки мешканці міста Одеси, а й різних міст. І це визиває дуже велику зацікавленість з усіх напрямах. Перед початком курортного сезону 2021 року управлінням інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя проведено відновлювання роботи на спеціальних місцях відпочинку на міських пляжах Лузанівка в районі 11 станції Великого фонтана, дайвінг-клуб та пляж Монастирський. Крім цього, розпочато перший етап робіт з обладнання пляжу Лузанівка. Це по програмі «Рівність». І в рамках громадського бюджету Департаментом екології та розвитку рекреаційних зон проведено закупівлю 5 плаваючих крісел-амфібія. Приємно відзначити, що соціально відповідальний бізнес створюють також відпочинок для людей з інвалідністю. Перед початком сезону орендар пляжу «Дельфін» облаштував територію з дотриманням усіх вимог інклюзії для маломобільних груп населення. Більшість орендарів планують в наступному році, в наступному курортному сезоні підготувати пляжі з дотриманням елементів доступності
Але великою проблемою все ж таки залишається, як дістатися до самого пляжу. Якщо організована доставка пляжі, вона вирішена, це і департамент транспорту та організації дорожнього руху спільно з перевізниками, і департамент праці та соціальної політики шляхом нове таксі. А от що стосується самостійно відвідати пляж для особи з інвалідністю, дуже проблематично. В цьому році для того, щоб проводити заходи на 13-й станції Фонтана, це каякін-центр, на 11-й станції були такі випадки, коли дітей приходилося зносити на руках, бо не пропускали транспорт для особи з інвалідністю. Тому з метою вирішення питання доступу до пляжів в наступному році необхідно і департаменту муніципальної безпеки, і департаменту транспорту розглянути можливість, яким чином може бути вільний доступ і вільний проїзд до пляжів для, в першу чергу, для людей з інвалідністю першої групи, для людей на колясках та на сім'ям, у яких є дітки з інвалідністю. А також розглянути питання щодо можливості курсування електрокарів у прибережній зоні. Ми знаємо також, що в громадському бюджеті є такий проєкт, як закупівля таких електрокарів, і багато орендарів казали, що можуть закупити електрокар для перевезення маломобільних груп населення. Тому це напередодні наступного курортного сезону повинно бути вирішуватися одночасно з облаштуванням пляжів. В межах відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю постійною комісією Одеської міської ради з питань соціальної політики та праці та департаментом праці та соціальної політики 4 грудня в режимі і офлайн, і онлайн був проведений всеукраїнський форум для людей з інвалідністю «Різні та рівні». В заході прийняли участь представники громадських організацій, які опікуються питаннями осіб з інвалідністю не тільки міста Одеси, але й Києва, Вінниці, Львова були підключені із такі міста, як Запоріжжя, центр реабілітації Лютіж. Під час заходу було розглянуто питання інклюзії людей з інвалідністю в усіх сферах життєдіяльності, і особами з інвалідністю було надано дуже багато пропозицій, зауважень щодо створення доступності. Тому за результатами цього форуму ми зараз зробимо висновки форуму, які будуть доведені до всіх причетних структур для врахування в подальшій роботі, бо дійсно на сьогодні в Одесі дуже гарна співпраця з громадськими об'єднаннями, вони в нас є, і членами всіх тих органів координаційних рад, які є в департаменті, і проводяться з ними зустрічі, дослуховуємось до всіх тих проблем, які вони перед нами ставлять. Враховуючи, що безбар'єрність стає наскрізним принципом державної політики, закріпленим національною стратегією і створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року та планом реалізації її заходів на 2021 та 2022 роки, підхід до створення інклюзивного простору та надання послуг потребує системної роботи в усіх галузях. Це не тільки Департамент праці та соціальної політики. Ви в докладі почули, що всі наші структурні підрозділи повинні працювати в цьому напрямі. Тому для того, щоб ця робота була дійсно системною і постійною, ми вважаємо за необхідне визначити наказами виконавчих органів тих посадових осіб, які будуть відповідати в кожному структурному підрозділі за вирішення питань осіб з інвалідністю. До речі, враховуючи, що ми повинні постійно проводити моніторинг безбар'єрності і давати відповідні звіти до департаменту архітектури і будівництва області, то якраз я думаю, що такі відповідальні повинні і дотримуватися термінів і забезпечувати проведення цього моніторингу і надавати для узагальнення такі звіти. Необхідно провести моніторинг профільних документів та програм і включити в обов'язковому порядку заходи, які будуть направлені на поліпшення умов життєдіяльності осіб з інвалідністю. В першу чергу це такі, наприклад, як правила благоустрою, як правила користування пляжами, як ті програми, які приймаються по безпеці руху, бо створенню різних і по різній програмі, які є по кожному напряму галузевого департаменту.
Ну, я вже казала, що департаменту транспорту та зв'язку та організації дорожнього руху розглянути можливість створення служби перевезення осіб з інвалідністю безкоштовно, можливо, на базі Одеської міської колектотранспорту, а також забезпечити реалізацію права водіїв з інвалідністю на безоплатне забезпечення місцем для автомашин на автостоянках, які визначені рішенням виконкому. Вже є такі заяви від людей, ми їх направили до департаменту транспорту, тобто вони повинні вже визначитись з забезпеченням самим парковмісцем. Ну, по виконавчим органам я прошу, ми давали доручення щодо підготовки пропозиції плану дії з реалізації конвенції про права осіб з інвалідністю на 2022 рік. Ще не всі нам дали такі пропозиції, то прошу всі виконавчі органи до 23 грудня надати пропозиції для того, щоб ми підготували план дії з реалізації конвенції про права осіб з інвалідністю на 2022 рік.